продукти ми не доїли, взяли з собою дівчаточка, і плюс зараз Дашки буду давати вітаміни, не буду крочити в аптеку, я думаю, що зараз ми витягнемося і так із нею. Вітамінки тягнула з собою, тому що перед вересним місяцем ми вже їх пропиваємо. Підемо, коротше, поки пройдемося тут біля базарчика, прогуляємося. Бо все одно сьогодні поки погода не сильна. Такі прикольні кафешечки, дуже насправді колоритні. Там цукерочки продають нам тут. Обережно. Єдине, що тут дорога, і виходить, по ній люди ходять і машини їздять, то це не дуже. Місцева їхня кухня. Ми нічого, звісно, тут не брали. Такий запах риби, морепродуктів просто. Ми прийшли трішечки подихати морським повітрям. Сьогодні, звісно, майже ніхто не купається. Шезлонги усі пусті. А там така локація гарна також із камінням. Ні, ну там купається. Ні, Даша, ми сьогодні з тобою точно не будемо. А навіть хоч сюди киценько. Тако, просто прийшли трошечки дихнути. Ось цей засіб, він іде для духовки, витяжки і грилі. Покажу вам, дівчаточка, отаку поближче. Це я розкрила прям у себе витяжку, а там, звісно, краса небесна. Ну, давайте отаку запам'ятовуємо з вами до, і зараз будемо дивитися після. Буквально декілька секунд, і бачите, як оце все починає уже діяти. Результат, тому що тут абсолютно все було у жиру. І ось тут навіть я вам хочу сказати, бачите, отут було дуже важко його вивезти, а воно впоралося, було трішки ржавчини. Витяжки наші вже 10 років, ого-го, але подивіться, наскільки то гарно воно взяло. Буквально декілька секунд. Ось цей засіб дуже чудово впорається, дівчаточка. Він іде, бачите, універсальний для чищення кухонних поверхонь, але найкраще він просто видаляє бруд і жир із усіх видів кухонних, дівчаточка, поверхонь. Але ми із вами будемо випробовувати саме плиту. Вам ще як не віка, дівчатка, покаже саме використання для унітазу, тому що це дуже важко виводиться. Отак, дівчаточка, витираємо просто звичайною тряпочкою і вже реально бачимо просто ту чистоту. Перед тим, як їхати, вдома повідмивала абсолютно все оцими засобами. От якщо у вас є якісь застарілі плями, або ви вже не знаєте, чим то вивезти, дівчата, спробуйте. Я вам скажу, що ці засоби будуть у вас просто на першому місці, тому що вони реально одні із найкращих, діють просто за декілька хвилин. Знаєте, якась жовтизна, дівчат, або жир для ванни ви не можете відмити. Повірте, саме ці засоби будуть вашими рятівниками. Навіть з подругою. Ось я недавно обговорювали ці засоби, наскільки вони класні. Дівчата, я вже їх використовую не вперше, тому дійсно знаю, про що говорю. Надули тут такого, да, що це таке? Єдинорог чи що воно? Єдинорог, да? Понятно. Єдинорог. Що ти хотіла сказати, Кеці? Нічого. Нічого. Так, ми вийшли, коротше, що? Нічого. Та ж не біси матір, це починаєш. Що такое? Я нічого не хотіла. Ми трошки повернемося пізніше, зараз ми проведемо виховну роботу. Це ж спеціально, розумієте, таку за ниточку тягне. Мама. Не то, як кажеться, що це ідеальний відпочинок, і ти не чуєш, що за кадром. Мама! Шукати свою дитину. Вже я не знаю. Оце правда, мамка мені, моя колись в дитинстві казала, Фігаро тут, вже топчуть, Фігаро там. Десь пішла, каже, я погуляю. І оце тепер матері нервничає. Ой.
Так, сьогодні у нас останній фінальний день. І додому. Там майданчик, тут оце аніматори. А тут матір ходить і шукає Дашу. Ну, десь вона має ж бути тут. Але діти, дивіться, плескаються сьогодні оце. Ну, хоч і прохладно, і зовсім і погоди такої нема, але діти собі. Чайки, звісно, картопля фрі пішла на ура. Мила коси, звісно, просто жесть. Треба приїжджати додому, брати свої нормальні шампуні. Бо я з тобою не брала, чесно, тут такі є. Поняли? Ну, в таких, коротше, маленьких пляшечках. То вже ними миє. Ну, це капець. Не можу розчесати, наскільки жорстке волосся. Зараз зроблю собі ванілку, як мама в дитинстві робила. Оп. Щоб волосся не лізло. Ну, я вам хочу сказати, можна на курси перукаря вже йти. Ух ти, яка! Тут і мама може сісти собі. Дідашка вже погнав. А, я не бачу тебе. Шо-шо? Може там з Дашою намагається спілкуватися на англійській мові. Ви бачили її зараз обличчя, я щас покажу. Даша, що ти? Кажу, мам, що вони в мене хочуть? Кажу, оце. Знаєте, наглядний примір, для чого вчити англійську. Ми вже, до речі, із вересня місяця забронювали собі місце в онлайн-школі додаткові, бо Даша, коротше, сама захотіла продовжувати. Тому займатися для того, щоб отакі обличчя не корчити.